Заява міністра інфраструктури Володимира Омеляна щодо використання виділених Закарпаттю коштів на ремонт місцевих доріг тільки на 14% в обласній державній адміністрації вважають некоректною. Тут нагадали, анонсована урядом сума з дорожнього фонду на цей рік, яка складала понад 11 мільярдів гривень, наразі лишається на папері. З них реально в області України надійшло трохи більше 5 мільярдів. Закарпаття ж наразі отримало 95,5 мільйонів із 218 мільйонів запланованих. Закарпаття – одна з найменших областей, але є величезні області, і в них мережа автомобільних доріг обласного і району підпорядкування набагато більші, ніж довші, мають протяжність, ніж на Закарпатті. Вони взяли 2-3 основні і хочуть зробити за цей рік. Якби ми так пішли, то ми б теж набагато більше грошей освоїли з тих, що вже виділені. Але оскільки у нас дуже багато доріг районних і обласних, на всіх їх необхідно перед роботою зробити проектно-кошторисну документацію і пройти експертизу. Ось у чому і це головна причина такої відносно низького освоєння коштів. Але то, що вони будуть усі до копійки освоєні до кінця року, не до кінця року, а до кінця сезону, поки ще можна ремонтувати, тут жодних сумнівів немає. Згідно оприлюднених статистичних даних Міністерством інфраструктури, Закарпаття посідає 18-ту позицію щодо освоєння коштів з дорожнього фонду, розділяючи цю позицію із Дніпропетровською областю на рівні 14%. Найкращі показники у міста Київ – 69%, Івано-Франківської області – 65% та Хмельницької – 54%.